Добрий вечір, шановна аудиторія, дорогі телеглядачі та радіослухачі. В ефірі спеціальний проєкт «Лото наживо. Пряма лінія». У студії Олеся Вакуленко. Я нагадую вам про те, що ви можете слідкувати за нашими діалогами, увімкнувши телеканал «Лото» або на хвилях «Радіо Пульс» та доєднуєтесь до наших розмов. Телефонуйте до нас у студію за номером 050 210 08 98 або залишайте свої коментарі на нашій сторінці у Facebook Live «Лот Live». Сьогодні у нас у студії Наталія Чехута, голова Кремінської районної державної адміністрації. Добрий вечір. Добрий вечір. Розпочати ми б хотіли з теми такої приємної, напевно, для дітей. Це зимові канікули. Дуже багато дітей саме з Луганщини відправлялися там на Західну Україну, саме от на свята, на Різдво. А з Кремінського району скільки дітей куди їздили? Так, ми також долучилися до цієї програми і до проєкту «Змінимо країну разом». У нас зі Сколівським районом Львівської області та зі Стрийським районом підписані меморандуми про співпрацю. І в рамках цих меморандумів у нас 20 дітей з Кремінського району відвідали Сколівщину. Буквально ось на зимніх канікулах вони повернулися додому, задоволені прийомом, дуже задоволені. Але саме, що було, знаєте, для мене, мабуть, дивним. Коли наші діти від'їжджали туди, деякі наші громадяни Кремінського району говорили, що не вірили у безкоштовність цього проєкту. Вони думали, що дітей там приймають на платній основі. Але дійсно, завдяки аграріям нашого району, були придбані білети на потяг і туди, і назад. Керівниками Сколівського району було організовано безкоштовний прийом дітей. Дітей розмістили у сім'ї, що немаловажливо. Вони відчули той калорит і побут саме Сколівщини. І знаєте, коли вони приїхали і сказали, що у нас з'явилися мама, тато, сестричка, братики на Сколівщині, це дуже приємно. Вони називають мама Романа або сестричка Соломія. Для наших дітей навіть було дивно такі імена чути, але вони з задоволенням і захватом приїхали з такими дуже гарними враженнями. Тому ми дуже вдячні нашим колегам зі Сколівського району за такий теплий і щирий прийом наших дітей. І хочемо сказати своїм жителям Кремінського району, що цей проєкт безкоштовний, що наших дітей там приймають залюбки, що вони там були у родинах, як рідні діти. Тому я думаю, що співпраця буде подовжуватися в цьому напрямку, і діти будуть продовжувати відвідувати і Львівську область, можливо, інші області нашої держави, бо це нам необхідно. Необхідно об'єднуватися, єднатися, спілкуватися один з одним. Навіть одна родина вже буде приїздити до нас в гості до Кремінського району, бо вони так поспілкувалися, діти з дітьми і вже батьки з батьками, що вже налагоджуються такі стосунки. Я думаю, це дуже добре, коли є такий взаємозв'язок між різними регіонами України. І от про єдність зовсім нещодавно було велике свято, а День Соборності України у Кремінському районі. Як до нього готувалися, як його провели? Так, День Соборності України був, я вважаю, відзначений на високому рівні в Кремінському районі. У нас в загальноосвітніх школах пройшли уроки до Дня Соборності України. Наша молодь, студенти медичного училища, професійного ліцею, коледжу культури та мистецтв вийшли на головну площу нашого міста, провели флешмоб з гаслом «У єдності ми сила» і «Бережімо нашу єдину соборну Україну». Тому це дуже такі патріотичні заходи молодь наша провела. Провели ми коло єдності, взявшись за руки один з одним. Тому такі от заходи були. І завершилися заходи у нас концертом духового оркестру 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України, за що ми дуже вдячні нашим військовим, дуже отримали велике задоволення від цього. А зараз більше людей долучаються до таких от національних свят?
Так, зараз більше людей долучається, і саме долучається молодь, що дуже приємно. Молодь сама ініціює такі заходи і проводить з таким піднесенням духу і патріотизму. Це дуже-дуже радує. А були якісь там ідеї, які просто, наприклад, не встигли реалізувати, от які запропонувала там та ж молодь, можливо, якісь чи то флешмоби, чи то якісь акції? Ну, таких, що не реалізували, в нас немає. Всі ті ідеї, які пропонуються, ми завжди підтримуємо і йдемо на зустріч. У нас також планується 27 січня, в День пам'яті героїв Крут, також молодь у нас буде проводити літературний флешмоб, де буде читати вірші наших видатних письменників, саме присвячених до цього дня. Я вважаю, це також дуже добре. Бо ми повинні пам'ятати і знати нашу історію. Дійсно, це дуже важливо. І далі хотілося поговорити трохи про плани вже на 2017 рік. Він вже розпочався. А зокрема, от щодо спорту. Дуже багато ми вже і з вами говорили про розвиток і культури, і освіти. А от щодо спорту, який план на цей рік? Так, у нас також спорту ми приділяємо велику увагу, бо Кремінщина у нас стає спортіндустрією, бо на нашій території розташований обласний фізкультурний заклад «Олімп», спортивний інтернат розташований, інститут фізкультури і спорту. Тобто всі є умови для розвитку спорту. Але ми таки починаємо розвиток зі шкіл, з дитячої юнацької спортивної школи. Сьогодні у нас гостро стоїть питання про будівництво спортивного залу у загальноосвітній школі номер 2 міста Креміна. У нас велика потужна школа, але немає свого спортивного залу. Ми орендували в спорткомплексі «Олімп» цей зал. Але в зв'язку з тим, що навантаження на сам спорткомплекс дуже велике зараз іде, в зв'язку з тим, що і спортінтернат, і інститут фізкультури і спорту, тому вже нашим дітям дуже важко займатися там. І ми плануємо у цьому році виготовити проєктно-кошторисну документацію на будівництво спортивного залу на території школи номер 2 міста Креміна. Я сподіваюся, можливо, ми або будемо приймати участь у проєктах в різних, подивимося, яка вартість будівництва буде, тому будемо вирішувати. Можливо, частково на співфінансування з районного бюджету. Будемо звертатися до обласного керівництва за підтримкою і подавати документи на участь у різних проєктів, щоб реалізувати саме цей проєкт. Ще у нас такі плани, так як у нас найближчим часом, я сподіваюся, буде відкрито басейн також обласного закладу «Олімп». Ми сподіваємося там, що знайдеться місце і для кремінських дітей, для секції плавання. Це було б дуже здорово для виховання покоління спортсменів у цьому напрямку. У нас на сьогодні дуже великі результати показують наші боксери. У нас при дитячій юнацькій спортивній школі працює секція боксу. І 64 дитини займаються саме у цій секції. Там два таких дуже гарних тренера, які показують зі своїми вихованцями показують дуже гарні результати. Тому ми плануємо провести ремонт, пристосувати там приміщення до спортивної зали саме під секцію боксу, щоб йому надати можливість належного розвитку і поставити там ринг і тренувальні всі установки для того, щоб наші боксери мали таку можливість тренуватися у гарних умовах і показувати гарні результати. Бо, мабуть, саме головне, щоб діти доводили свою силу і мужність і витримку саме на ринг, а не в інших умовах. А от на цю реконструкцію це знову ж таки будуть кошти власні чи проєктів, які залучення
обласної адміністрації. Це ми плануємо за рахунок коштів районного бюджету. Виділити кошти з районного бюджету на капітальний ремонт залу під секцію боксу і на його облаштування. Будемо виходити з пропозицією до депутатів районної ради. Сподіваюся, що вони підтримують цю пропозицію. Виділимо кошти і будемо далі працювати в цьому напрямку. Минулого року був дуже великий ремонт на базі «Олімп», саме басейн, а зараз цей ремонт вже завершився? Так, завершився цей ремонт, і я ж говорю, що чекаємо відкриття цих зараз об'єктів. Зараз немає дати ніякої, так, поки що? Ну, поки що дати немає, я думаю, найближчим часом. Також дуже важливою для району є, от, тему продовжуючи спорт, це здоров'я і система здравоохорони, тобто охорони здоров'я. А зараз які плани в цьому напряму? Реконструкція, можливо, лікарень чи відкриття якихось нових напрямів роботи? В охороні здоров'я також у нас є певні результати. Я вже говорила, в минулому році ми закупили медичне обладнання нове для діагностики, для проведення операцій. У цьому році ми плануємо відкрити ще одну операційну, бо та операційна, яка у нас на сьогодні діє, вона вже не вміщає всіх пацієнтів, яких необхідно оперувати. Тим більше, що на нашій базі проводяться операції з онкології, також, бо в нас онкологічне обласне відділення орендується, приміщення на базі лікарні. Тому ми плануємо відкрити ще одне операційне відділення для того, щоб проводити і хірургічні операції, і травматологічного направлення. А саме головне, ми сьогодні плануємо ще 10 ліжок зробити нейрохірургічних і нейрохірурга прийняти, ну, можливо, на півставки для того, щоб він мав змогу на базі нашої лікарні проводити операції. І для всіх жителів Луганської області, не тільки для Кремінського району, бо це дуже важливо на сьогодні. Ну, на жаль, у нас такої можливості до цього не було, але ми сподіваємося, що це нам вдасться. Також ведемо переговори з медичним університетом для того, щоб мали змогу оперувати і щитовідну залозу, для такі проводити операції. Тому в цьому напрямку ми також проводимо роботу і вже розпочали ми підготовку до ремонту операційної, і потім буде етапом облаштування цієї операційної. І я думаю, найближчим часом вона запрацює і надасть можливість, скажімо так, зберегти життя і здоров'я багатьом громадянам Луганської області. А я хочу нагадати про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож у будь-який момент ви можете долучитися до наших обговорень. Телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98. У нас у студії Наталя Чехута, голова Кремінської районної державної адміністрації. Ви сказали про те, що вже найближчим часом, можливо, будуть повністю відремонтовано. А щодо оснащення, адже дуже важлива частина операційної, це саме от медичні якісь інструменти, обладнання. Це вже закуплено, чи плануєте найближчим часом також його купити? Це ми плануємо. Для операційної частина вже є обладнання, а частину буде необхідно закупити. Ми також район, який приймаємо участь у різних проєктах, зараз подали на розгляд до обласної державної адміністрації 46 проєктів для участі і в фонді регіонального розвитку, і, можливо, в інших проєктах. І там з них є дуже багато проєктів саме з охорони здоров'я. Це і ремонт, і утеплення приміщень районного територіального медичного об'єднання, і також оновлення обладнання і медичного устаткування. Я сподіваюся, що це буде пріоритетом при розгляді проєктів, і ми оновимо і лікарню, і обладнанням, і проведемо ряд капітальних ремонтів. А от на нові відкриття нової операційної можна чекати вже у цьому році, тобто, можливо, так, там до літа чи до осені, якісь терміни можна зараз сказати, чи все залежить від коштів, які будуть виділені? Нова операційна, я думаю, ми десь, ну, до літа зробимо це точно.
Тому що плани такі, темпи такі, що треба працювати сьогодні, операції треба робити сьогодні. І ми над цим працюємо. Зараз уже виконуються деякі, я ж кажу, підготовчі роботи по ремонту операційної. Потім стане в облаштуванні питання. Я думаю, ми питання це вирішимо і все зробимо. І я сподіваюся, найближчим часом це зробити і відкрити нову операційну. Це щодо, ви говорили про нейрохірургів, про людей, які будуть щитовидну залозу операції робити. Це так кваліфіковані мають бути люди. Вже є готові спеціалісти, які будуть працювати там на півставки чи якось по-іншому? Так, це готові спеціалісти. Ми будемо заключати договори і приймати на роботу працівників обласних закладів, які на сьогодні оперують і роблять такі операції. Тому для нас це дуже важливо і є вже підготовлені спеціалісти, які готові працювати у нас на базі Кремінського району. Також вже ви сказали про те, що 46 проєктів, так, на цей рік вже так подали до обласної адміністрації. Ми знаємо, що вже є спортивні, є медичні. А зараз які ще є проєкти? Адже 46 – це така велика досить кількість. Велика кількість, я вже сказала, що дуже багато саме з охорони здоров'я по медичним закладам проєктів. Там і не тільки районно-територіальне медичне об'єднання. Ми подали проєкти на реконструкцію фельдшерських пунктів по населеним пунктам. Це і Булгаківський пункт наш, і Нововодянський, і Червонопопівський, які потребують реконструкції. Також ми ці проєкти подали. Це також проєкти на відновлення клубних закладів по населеним пунктам, саме по сільській місцевості. І дуже багато проєктів по ремонту доріг. Бо дороги у нас завжди були пріоритетом, і відновлювати, ремонтувати їх дуже-дуже необхідно. Зараз, коли можна очікувати на якісь відповіді, скільки все ж таки проєктів отримують фінансування? Дуже важко сказати, бо це буде розглядати робоча група при обласній державній адміністрації. Там всі райони подають на розгляд проєкти. Сказати, скільки буде від Кремінського району прийнято в роботу, дуже важко. Але ми сподіваємося, що їх буде найбільше, бо ми готували і проєктно-кошторисну документацію відповідно до норм чинного законодавства. І сподіваємося, що частина буде фонду регіонального розвитку і для Кремінського району. А от різноманітні міжнародні організації, вони зараз також долучаються до просто різнопланових проєктів, десь там це якісь навіть мурали в містах, десь щось інше, до таких проєктів, не до державних, а до міжнародних, також долучаєтесь? Долучаємося. Ми у 2016 році дуже багато залучили донорських коштів для відновлення своїх об'єктів Кремінського району. У 2017 році з цього питання ще важко сказати, бо тільки початок року, але ті, скажімо так, стосунки, які у нас виникли на протязі 2016 року з різними міжнародними організаціями, я думаю, вони будуть подовжуватися і у 2017 році. Бо ми дуже такі відповідальні виконавці, дуже з захопленням приймаємо будь-яку ініціативу, виконуємо. Я думаю, що співпраця буде продовжуватися. Також говорили про співпрацю. От наразі є меморандуми з двома регіонами України. А ви сказали про те, що, можливо, буде і розширюватися надалі. А можливо, хтось вже запропонував якийсь регіон України подальшу співпрацю чи ось такий же меморандум? Регіон ні, але Львівська область, вона дуже активна в цьому напрямку. Якщо ми зараз співпрацюємо зі Сколівським районом Львівської області, то Бузький район сам нам телефонує і також пропонує. І вони також хочуть прийняти і делегацію від Кремінського району, і дітей наших. Але в нас, ми і хотіли співпрацювати з ними, але виникли проблеми з білетами, бо різдвяні свята, дуже було важко взяти саме білети для дітей. Я думаю, що на весняних канікулах частина наших дітей, делегація з Кремінського району, саме відвідає Бузьку землю. І це також, я думаю, буде цікаво. І саме, що головне, знаєте, коли
колеги самі нам пропонують цю співпрацю. Не ми звертаємось з проханням, що прийміть наших дітей. Вони самі готові їх прийняти. І це дуже-дуже нас радує. Зазвичай от ви відправляєте дітей з малозабезпечених сімей, чи то дітей, які досягли якогось високого рівня в навчанні. Як це, ви обираєте? Знаєте, різна категорія. У нас влітку також діти відвідували Львівську область. Там були обдаровані діти, які досягли високих результатів у навчанні. Цей раз у нас були діти, це Варварівська школа була в основному, це наша команда «Джура», яка зайняла перше місце в районних змаганнях. Тому, і, скажімо так, як винагорода за їхні такі старання, ми їм організували таку поїздку. Також до цієї команди ми долучили дітей саме з сільської місцевості. Це і з Бараниківської шкіли, і з Краснорічинської школи. Тобто намагалися, знаєте, організувати саме дітей, дійсно, які, мабуть, самостійно не мали б можливості виїхати за межі Луганської області. Тому для них це було ще дужче вагомо, скажімо так, і дуже вони були в захваті від цього. Тому ми дали приклад того, що треба старатися, намагатися, боротися, виборювати перші місця, як і в спортивних змаганнях, так і в військово-патріотичній цій грі «Джура», так і в навчанні, що це відкриває нові можливості для наших дітей. Я нагадую нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі, тож у будь-який момент ви можете долучитися, телефонуйте до нас у студію за номером 050-210-08-98. У нас у студії Наталія Чехута, голова Кремінської районної державної адміністрації. І також про один з напрямів зараз роботи і в регіонах – це також розвиток туризму. В минулому році була знята заборона взагалі на туризм у Луганській області, і деякі навіть об'єднані територіальні громади, вони в свій план розвитку вписали розвиток туризму на своїй території. Кремінський район зараз для себе туризм розглядає як в перспективі розвитку? Так, звичайно. У нас Кремінський район взагалі славиться своїми краєвидами, своєю природою, бо саме в Кремінському районі найбільша лісиста місцевість і дуже багато озер. У нас на сьогодні розроблена програма розвитку туризму у Кремінському районі на 2017-2018 роки. Там, де ми все-таки, незважаючи на обставини, плануємо розвивати цей напрямок. Тому що є також всі можливості. Взагалі про санаторно-курортну зону Кремінського району зараз важко сказати. Але я дуже рада, що у 2016 році табори літні оздоровчі працювали на території Кремінського району, бази відпочинку працювали, були заповнені, що говорить все-таки про розвиток санаторно-курортної і туристичної зони саме у Кремінському районі. У нас дуже багато туристичних шляхів, які можна відвідати, дуже багато історичних, скажімо так, шляхів, де можна пройти, доторкнутися до історії. На сьогодні ми працюємо над тим, щоб видати книгу «Наш край Кремінщина», бо до цього моменту ми тільки говоримо про наші краєвиди, про наші досягнення, а щоб наглядно це показати, у нас не було можливості. Зараз ми обов'язково повернемося до цієї теми. В нас є дзвінок наших телеглядачів або радіослухачів. Добрий вечір, представтесь, будь ласка, звідки ви телефонуєте та ставте своє запитання. На жаль, зірвався. Я нагадаю, що це прямий ефір, і ви можете зателефонувати у будь-який момент. Телефон нашої студії 050-210-08-98. Телефонуйте та ставте свої запитання. І повертаючись до все ж таки такої книги, так чи як це правильно назвати, яку ви хочете створити? Так, зараз редакційна колегія працює над цим, щоб зробити
книгу за розділами і промисловість, і сільське господарство, і культура, і туризм, освіта, і охорона здоров'я, все про Кремінський, вмістити все про Кремінський район. І, звичайно, розмістити ті фотографії з прекрасними краєвидами Кремінського району, для того, щоб люди мали можливість наглядно ознайомитися і, можливо, долучитися до відпочинку у Кремінських лісах. А от ми казали про те, що там історичні стежки, а інші стежки, можливо, навіть якась буде мапа, де будуть відзначені такі місця, де, які варто відвідати, які варто побачити. Так, звичайно, це все буде, звичайно. І воно вже частково вже є. Я думаю, що все-таки ми будемо цей напрямок не забувати, а тільки розширювати і розвивати. У нас є телефонний дзвінок від наших телеглядачів або радіослухачів. Добрий вечір, представтесь, будь ласка. Звідки ви телефонуєте та ставте своє запитання? Моя фамілія Дегтярева Тетяна. Я хочу знати, нас інфекційне відділення закриють чи ні в Кремінському районі? Дякуємо за запитання. Я відповім. У нас питання про закриття інфекційного відділення зовсім на сьогодні не стоїть. Як працювало, воно так і буде працювати. З чим пов'язане ваше запитання, я не розумію. Можливо, чутки якісь ходили, але нічого не буде. Ні, з інфекційним відділенням все буде добре. Дякуємо за дзвінок. Я зараз ще декілька хвилин. Ми навіть подали проєкт на реконструкцію і відновлення інфекційного відділення. Тобто ми плануємо його ще й облаштувати належним чином. Дякуємо за питання. Нагадаю, номер живого ефіру 050 210 08 98. Якщо у вас є свої запитання, телефонуйте та задавайте їх прямо у прямому ефірі. Також хотіла поговорити про плани і така, напевно, топ-тема цього року. Це буде децентралізація. Хтось каже про те, що це взагалі буде останній момент, коли можна буде так от добровільно об'єднувати територіальні громади. Зараз у Кремінні яка ситуація? Зараз в Кремінському районі також ми долучаємося до програми «Децентралізація». На сьогодні у нас планується створення дві об'єднаної територіальної громади. Це одна Кремінська територіальна громада з центром у місті Кремінна і об'єднана територіальна громада з центром у селищі Красноріченське, Красноріченська громада. На сьогодні вже проводиться ряд і обговорень, і рішення сесій відповідні прийняті цими громадами. Тому цей процес вже, скажімо так, в Кремінському районі діє. Довго, я хочу сказати, що питання децентралізації, вони, звичайно, звичайно, непросте. Тим паче насторожує людей. Але ми проводимо і роз'яснювальну роботу. Довго ми спілкувалися із Кремінською міською радою, як провести правильну децентралізацію. На сьогодні ми дійшли згоди на всіх рівнях, і я думаю, що процес децентралізації пройде, скажімо так, нормально, без якихось таких інцидентів. Так? Я думаю, що все буде добре, і все одно ми розуміємо, що це державна програма, і необхідно її втілювати в життя, тому що за децентралізацією об'єднаними громадами майбутнє. І ми це розуміємо, і чим скоріше ми створимо і зможемо зробити саме спроможною громадою, тим краще буде для населення цієї громади. От ви казали про те, що проводиться інформаційна така робота з населенням. Змінюється ставлення до децентралізації? Більше людей з'явилося, які розуміють, що все ж таки це можливість для того, щоб залучити додаткові кошти, для того, щоб якісь проекти ще зробити, от, наприклад, тих громад, які вже існують у Луганській області? Так, проводиться певна робота. Я думаю, що вже більша частина населення розуміє, що таке децентралізація і її плюси і мінуси, скажімо так. І я сподіваюся, що до цього питання всі виважено підійдуть і об'єднаються саме так, щоб громади були спроможною. А ми зі свого боку будемо сприяти у цих питаннях і допомагати у вирішенні і соціально-побутового
промислових моментах, і розвитку інфраструктури, і надавати методичну допомогу з цього питання. Бо якщо, скажімо, кремінська громада створюється на базі міста Кремінна, то їм буде легше, бо є кадровий потенціал. Якщо, скажімо, Красноріченська громада, то там буде важче, бо дуже багато питань, на яких нема відповідей. Тому ми до цього питання долучаємося, щоб методично сприяти об'єднанню громади. Тож будемо слідкувати, яка буде ситуація у цьому році. Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії, відповіли на наші запитання, на запитання телеглядачів та радіослухачів. Дякую. А я нагадаю, що ми спілкувалися з Наталією Чехутою, головою Кремінської районної державної адміністрації. А з вами була Олеся Вакуленко. До нових зустрічей!